Все. Цими хвилинами в Брюсселі відбувається зустріч контактної групи з підтримки обороноздатності України у форматі «Рамштайн». Пріоритетні теми, які обговорюють партнери, вже окреслили генеральний секретар НАТО і глава Пентагону. Він традиційно очолює контактну групу. Чого ми чекаємо від нової зустрічі у форматі «Рамштайн»? Далі говоримо з Михайлом Прудником, політологом, міжнародним оглядачем «П'ятого каналу». А Михайле, яку підтримку зараз обговорюють на цьому засіданні «Рамштайну»? Традиційно глава Пентагону Ллойд Остін закликав партнерів бути активнішими і допомагати Україні, адже ось ця підтримка надзвичайно необхідна, коли Україна намагає проводить контрнаступ. І з огляду на це Ллойд Остін закликав країни сконцентрувати свою увагу на подальшому розвитку системи протиповітряної оборони. Звичайно, дуже прекрасно, що країни передали вже системи Patriot, SAMP/T та Iris-T, але на цьому зупинятися не треба і не забувати і прислати нові системи протиповітряної оборони для того, щоб Україна могла максимально захищатися від ворога. Також говоритимуть і про авіаційну коаліцію. За словами Ллойд Остіна, дуже добре, що українських пілотів вже найближчим часом почнуть навчатись на літаках-винищувачах четвертого покоління і, зокрема, на літаках F-16. Таким чином підкреслив, що, ймовірно, це будуть не лише літаки F-16, а значно розгорнітіша авіаційна коаліція. Ну і водночас закликав, що вся та техніка, яка зараз є західного зразка в Україні, вона була обслуговувана і мала велику кількість боєприпасів, щоб Україна могла її ефективно використовувати. Адже, за його словами, будь-яка війна – це марафон, і щоб цю дистанцію гарно подолати, треба не постійно підтримувати Україну. Ukraine's fight is a marathon. Боротьба України – це марафон. Тому ми продовжуємо підтримувати Україну всіма необхідними засобами, як для захисту себе зараз від російської агресії, так і в майбутньому. Ми стоятимемо з Україною пліч-о-пліч, доки це буде необхідно. Минулого тижня США анонсували новий пакет оборонної допомоги Україні на суму понад 2 мільярди доларів. Водночас підтримка України в межах «Рамштайну» є непохитною. Ця контактна група залишається єдиною у своїй позиції щодо допомоги Києву у довгостроковій перспективі. І варто додати, що ось ту техніку західного зразку, яку Україна втрачає на полі бою, Сполучені Штати вже оголосили, що будуть компенсувати і найближчим часом передадуть іще 20 БМП «Бредлі», так що Україна не матиме недостачі у бойових машинах. А також паралельно ще триває зустріч міністрів оборони країн НАТО. На чому там зосереджуються у свою увагу? Ну, тут теж говорять про підтримку України і що найбільшою загрозою досі для Альянсу залишається Росія. Сьогодні, окрім зустрічі «Рамштайн» та зустрічі міністрів оборони, ще відбудеться окрема конкретна зустріч із виробниками озброєння та боєприпасів. І от на них головний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закличе країни більше вкладати грошей у виготовлення боєприпасів, адже частина з них, зокрема, піде на поповнення арсеналу країн НАТО і а більша частина, значна частина, буде потрапляти до України для того, щоб Україна в короткостроковій, середньостроковій і довгостроковій перспективі мала постійну кількість потрібних боєприпасів. Сьогодні ми розглянемо можливості, як збільшити виробництво боєприпасів. Поза як із минулої осені стало очевидно, що зараз це війна на виснаження. А війна на виснаження – це битва за логістику. Тому ми всерйоз узялися за нашу оборонну промисловість. Організуємо неформальну зустріч із невеликою групою представників оборонного сектора. Також узгодимо на зустрічі нові цілі щодо забезпечення критично важливими боєприпасами. Вимоги до кожної країни Альянсу зростуть. Ну і ще одна тема, про яку говорять, це обслуговування саме ось цієї західної техніки, яка Україна отримає від партнерів. Найближчим часом буде створено кілька хабів саме для обслуговування, дооснащення та додаткового спорядження для того, щоб Україна мала найефективніше озброєння і могла виганяти зі своєї території російських загарбників.
Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу, політолог. Ну і говоримо про дві топові події дня сьогоднішнього. Це, по-перше, і зустріч у форматі Рамштайн, і зустріч міністрів країн-членів НАТО. Все це про підтримку України. Ну і це перші зустрічі, до речі, після того, як Росія вчинила черговий воєнний злочин, підірвала Каховську ГЕС, що є однією з найбільших техногенних катастроф за останні десятиліття. Ну а українські військові опановують американські танки «Абрамс» і зроблять це до кінця літа, повідомляє про це CBS News, посилаючись на представника Пентагону. Завершення вишколу має збігтися із поставками перших штатівських танків до України. Заплановані ці поставки на початок осені. Зараз воїни Збройних сил опановують «Абрамси» на полігонах у Німеччині. За словами посадовців США, понад 200 українських танкістів тренуються одночасно. Програма навчань розрахована на 12 тижнів. Спочатку відпрацюють індивідуальні навички, а потім перейдуть до тренувань у складі підрозділів і батальйонів. У США повідомили, що вони спостерігають за підготовкою України до масштабних контрнаступальних дій. Це допоможе внести корективи до програм підготовки і адаптувати їх до умов бойових дій. Данія і Норвегія поставлять Україні додаткові боєприпаси для артилерії. Мовиться про це у спільній заяві Міністерства оборони двох країн. Загалом партнери передадуть понад 9 тисяч снарядів. Переважна більшість озброєння надійде з Норвегії. Данія натомість забезпечить поставки супутніх засобів – зарядів, запалів, розрядників і вогневих трубок. Союзники переконують, що вони розуміють потребу України в артилерійських боєприпасах, і саме для цього країни вирішили поставити необхідні засоби спільно. Це дало змогу пришвидшити процес і зменшити витрати. Раніше Міноборони Данії анонсувало передачу Збройним силам ще 1500 артилерійських снарядів і зо 500 гранат. Японія може допомогти Україні з поставками боєприпасів. Про це довідалося видання Wall Street Journal. Йдеться про артилерійські снаряди 155-го калібру. Переконують, що Японія не передає їх безпосередньо Україні, але вона хоче поставити їх до Сполучених Штатів. І у такий спосіб Пентагон поновить свої запаси боєприпасів у замін тих, які передає Києву. Повідомляють, що таємні перемови вже тривають між Токіо і Вашингтоном, а у виданні зазначають, що для цього є юридичні підстави. 2016 року Токіо і Вашингтон підписали оборонний договір. Країни повинні забезпечувати одна одну боєприпасами у критичний момент. Погана погода не заважає українському контрнаступу, і це висновок, якого дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Раніше кремлівські військові волали у соцмережах, що український контрнаступ буцімто вже зупинився через складні погодні умови, але попри рясні дощі, м'який ґрунт, Збройні сили просуваються на кількох напрямках, передусім на Бахмутському, на лінії зіткнення в Запорізькій області. Активні бойові дії спостерігаються і на заході Донеччини, і на південь від Оріхова. Серед іншого, війна триває не лише на землі. Українські воїни зараз налаштовані знищити мережу російських установок радіоелектронної боротьби. І про це повідомив речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Це дасть змогу ефективніше ліквідовувати окупантів дронами. Справжній контрнаступ Збройних сил України ще не відбувся. Це зараз його початок. І так вважає президент Чехії Петер Павел, заявив він про це в інтерв'ю Радіо Свобода. На його думку, Україна має скористатися вікном можливостей і провести успішні наступальні дії цього року. Адже знову така нагода може випасти аж навесні 24-го. Петер Павел зазначив, що українська армія має найбільше досвіду серед усіх країн НАТО і на технічному рівні дуже скоро буде готова відповідати усім стандартам Альянсу. Якщо ми оцінюємо контрнаступ з цієї точки зору, то підготовка до нового наступу знову займе значний час. Якщо ми також врахуємо погодні умови, які дуже несприятливі протягом зими, то ми дійдемо висновку, що все, чого не вдається досягнути цього року, доведеться відкласти принаймні до весни наступного року з усіма пов'язаними труднощами. Зокрема, із труднощами зберегти підтримку партнерів. Отже, коли я кажу, що ми побачимо вікно можливих цього року, то це означає, що знадобиться як мінімум 3-4 місяці, перш ніж почнеться будь-яка інша активність.
Українські військові наблизились до 1 кілометра до позиції окупантів біля Вугледару, Донецька область. Повідомляє про це об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку.